Професійна команда та нові цілі. Правляча партія Львова, об'єднання «Самопоміч» зібралася на конференцію. Під час зустрічі висунули кандидатів у депутати та на посади сільських, селищних та міських голів. Партія «Самопоміч» вона унікальна тим, що списки до місцевих, районних рад і обласних формували наші кандидати на місцях. Ми їм не нав'язували жодної кандидатури, вони нам подавали цих людей, оскільки вони є в громадах, вони бачать, як хто працює. Як зазначають у поліцилі, до команди увійшли люди, перевірені часом і вчинками. Поряд із чинними депутатами з'явилися молоді обличчя, репутація яких говорить сама за себе. Серед них відомий на увесь світ каратист Станіслав Гурун, у якого дуже амбітні погляди на політику. Мені захотілося стати частиною тих всіх процесів і застосувати себе і ті навички, які я здобув у спорті, в юриспруденції, власне, в політиці. Я хочу почати свій шлях з цього, з міського рівня. А чинна депутатка Львівської міськради Юлія Хомчин планує і надалі продовжити задумане. Я, знову ж таки, іду відстоювати більше гуманітарні ідеї і гуманітарний напрямок розвитку міста Львова – це освіта, наука і культура. В цій площині є теж достатньо багато ідей. До прикладу, я досі мрію і продовжую робити центр науки у місті Львові, а також центр експонування сучасного мистецтва. Окрім організаційних моментів, підсумували, що вдалося виконати із обіцяного попередньої кампанії. А це близько 70% від поставлених завдань. Оновлена площа Двірцева, трамвай на Сихів та нові кілометри відремонтованих доріг позаду. Далі цілі не менш амбітні. Однією із задач партії на наступних 5 років по місту Львову є забезпечити Львів питною водою. Другий напрямок – це вирішити транспортну проблему, яка для міста зараз є ключовою, і забезпечити ще одну дорогу на мікромасив Рясне. Додамо, що відбувалося дійство на території підприємства «Техноваги», що у 2018-му там росли бур'яни, а зараз це виробництво, яке створює робочі місця для більше ніж сотні осіб та постачає свою продукцію у 6 країн світу. Відтак, економічний аспект – один із ключових пріоритетів розвитку міста. Програма дуже проста – 7 пріоритетів до 2024 року. Вона є відкрита, вона є публічна. Власне, чому для мене важлива є економіка? Тому що всі завжди питають, а дорогу треба зробити, а садочок, а школа, а де кошти? Важливо сприяти розвитку підприємництва. Окрім оприлюднення списків кандидатів у депутати та голів селищ і міст, вкотре про свій намір боротися за головне крісло Львова заявив чинний мер Андрій Садовий. Загалом на партійній конференції затвердили кандидатів у депутати до 42 місцевих рад Львівщини.